Всім привіт, канал «Два слова», і сьогодні у нас на огляді щось дуже і дуже нетипове. Це в нас на огляді 9 позицій безалкогольного пива. Від крафту до регіонального пива і також до мас-маркету. Максимально величезна лінійка сьогодні вийшла, але я взяв не все. Так, тому що саме тут сьогодні в нас представлені українські виробники. Те, що виробляється саме на території України. Я ще не взяв Карлсберг, я не взяв першу приватну, і також не взяв, ось подивився, в списку була ще Умань пиво, але я його просто не знайшов. А серед усього іншого, так, я не взяв першу приватну та Карлсберг Пілснер, нульовка. Що сьогодні? По-перше, чому? Давайте одразу з цього. Чому ми знімаємо безалкогольний випуск? Я зараз, протягом одного місяця не п'ю алкоголь взагалі. У мене і на дієтці я сиджу, і алкоголь не п'ю, в цілому вирішив трошки схуднути. Ось, і тому ви це не помічаєте, тому що багато відео я відзняв заздалегідь, і тому кожну п'ятницю або в TikTok кожні 3 дні у нас виходять якісь відоси, котрі були відзняті ще до цього. Зараз іде, я вам скажу, 11-й день мого безалкогольного життя, якщо так можна сказати. Я вирішив, що пора. Пора, настав час саме відзняти у нас безалкогольне пиво українське, і також буде випуск імпортне безалкогольне пиво, де буде і дуже дороге пиво, що мені прям душа щемила, коли я його брав, прям дуже погано було, коли я бачив, що я віддаю, знову ж таки, там 90 гривень, здається, за баночку 0,3 безалкогольного імпортного пива. Але буде 2 випуски, український, імпортний, плюс-мінус по 8-9 позицій. В цілому, що у нас сьогодні є? У нас є Оболонь, 2 представники, у нас сьогодні 4 Елі. Ось так. Я думав, безалкогольне – це все буквально світлі звичайні лагери. А в нас 4 Елі і 5 лагерків. 5 лагерків світлих саме. Так, Оболонь – світлий лагер. Опілля – світлий лагер. Варвар – це в нас PLL. Мова – це в нас IPA безалкогольний. Це взагалі круто. Світлий лагер – це в нас, знову ж таки, PLL, якщо я не помиляюсь. Світлий лагер і відбір. Навіть так у нас сьогодні. Пшеничне нефільтроване бланш безалкогольний. Також безалкогольний бланш є у першої приватної, це я також пам'ятаю. Що? 9 позицій, я думаю, випуск не буде дуже довгим, хоча як мене понесе, тому що я не знаю, що саме про них казати. Я дуже, так собі ставлюсь до безалкогольного, дійсно. Краще купити квасу. Що я зараз і роблю, я купляю собі там... До речі, напишіть, який класний квас ви можете порадити мені, поки я не п'ю пиво, тому що цей відос вийде, і я ще не буду продовжувати пити алкоголь в цілому. Ось, я п'ю квас, а безалкогольне пиво я за весь цей час 2 баночки взяв імпортного, і просто це було солодко, несмачно. Я хочу хоч трошки хмелю тут побачити, я хочу хоч трошки чогось смачного тут отримати і схожого на пиво. По виробництву безалкогольного пива я трошки... інформації почитав. У нас є 4 варіації, як це робиться. Зараз, з вашого дозвоління, я просто прочитаю це з телефону. Так, без бродіння. Це найпростіший спосіб. У сусло після кип'ятіння не додають дріжджі. В результаті виходить пиво з 0% алкоголю. Так, переривання бродіння. Це на певному етапі знижується температура, через це пивне сусло перестає бродити. І виходить зазвичай солодкувати на смак пиво. Так, далі в нас... випарювання спирту. Ні. Спеціальні дріжджі. Це пивовари використовують спеціальні штами дріжджів, які певний час не виробляють спирт. Видалення алкоголю з готового пива. Є 2 варіанти. Це в нас випарювання спирту і мембранна фільтрація. Це готове пиво проганяє через полімерні мембрани, які не пропускають великі молекули спирту. Ось так. 4 варіації. Ну, можна сказати, 5 варіацій того, як у нас роблять безалкогольне пиво. Що, потрошки будемо починати кожне пиво. Я їх буду тримати в холодильнику, щоб воно хоч було холодним і не так було його неприємно пити, як мені здається. Тому що я дуже-не-дуже ставлюсь до безалкогольного пива. Дійсно, воно мені не подобалось. Але, може, я чогось класного не пив. Тому поїхали. Вирішив я розпочати з Оболоні. Це в нас. Давайте одразу я описи з сайтів позабирав. Високоякісне преміальне пиво виготовлене з відбірного ячмінного солоду, ароматного хмелю і води з юрського джерела, щоб це не значило. Використання мембранного методу фільтрації дозволяє видалити алкоголь вже з готового пива, що пройшло усі стадії процесу, бла-бла-бла. Саме тому смак безалкогольного О такий же повний та насичений, як і у традиційного пива. Це в нас лагер, 28,90 його ціна, і оцінка Антаб 2,46. 28,90, ціна як у звичайного, а може трошки навіть дорожче, ніж у звичайної Оболоні.
Ну, по кольору звичайне пиво. Це просто солодкавість, вона зазвичай вилазить і стає неприємним. Одразу, як завжди, напишіть ваше ставлення до безалкогольного пива, і якщо ви, наприклад, ну, я думаю, цільова аудиторія каналу все ж таки вживає алкогольне пиво, але скажіть, будь ласка, в яких випадках саме ви купляєте безалкогольне? Чи ви його спеціально не купляєте, а купляєте просто другий якийсь інший напій? Напій. О, до речі, воно дає ароматику пиво з ароматом пива. Я хотів сказати, пиво зі смаком пива, пиво з ароматом пива. Може трошки солодкава, але, знаєте, всліпу я по ароматиці не відрізнив, що це не звичайне пиво. Ну ні. Ось це мені одразу ні, тому що воно дуже солодке. Воно нагадує прям лимонад пивного смаку. Там, може, посмак йде пивний. Я про нього багато не можу сказати. Я сьогодні в цілому мало що зможу сказати про безалкогольне пиво, тому що, ну, я сподіваюся, хоч якимось з представлених варіантів ми знайдемо альтернативу нормальному справжньому пиву. А це солодко. На його стороні те, що воно дуже холодне, ну, я не знаю, дійсно, краще я візьму квас, ніж це. Воно питке. Хотів сказати, алкоголь не відчувається, то само собою. Воно питке, воно, ну, не найприємніше, солодкаве, може пиво і нагадує, але чи потрібно нам таке пиво, така альтернатива пиву, ось тут я не знаю. Ні, це солодко, це не смачно, це не цікаво, це слабко нагадує пиво. Ну, воно базово нагадує, але все ж таки, ну не то, що потрібно алкашам, як я. Так, що по складу, до речі? По складу у нас вода, солодкий тмінний світлий, сироп, глюкозно-фруктозний, хміль. Але як пиву, блін, ну ось чесно, давайте сьогодні, мабуть, без оцінок, тому що ось цьому я не знаю, що ставити. Хай буде 2,75, хай буде 2,75, ось якщо так, пальцем в небо. Це, ну, я не раджу брати, тому що пиво, воно слабко нагадує. І ось ця солодкавість, але якщо ви полюбляєте солодке саме пиво, умовно, умань пиво, то можете оце взяти, воно нагадує солодке, звичайне, регіональне пиво. Ось якось так, йдемо далі, тому що це буде довго затягуватись сьогодні. Далі в нас йде безалкогольне пиво від Микулинецького пивзаводу. Чи пивоварні, як вони себе називають. Пиво Миколи, безалкогольне, світло. Миколинецький бровар, ось точно. Так вони себе називають. Що ми по ньому можемо сказати одразу? Безалкогольне непастеризоване пиво зварене по спеціальній технології з збереженням всіх смакових властивостей завдяки спеціальній расі дріжджів. Ось тут спеціальні дріжджі в нас додаються. Воно забезпечує краще перетравлення їжі та рекомендоване всім категоріям населення без застережень. Термін придатності 90 діб. Ціна цього пива 32 гривні. Купляв його в звичайній розливайці. Оболоні купляв в АТБ. 32 гривні, 2,94 оцінка Untappd, більше що, це лагер, більше нема чого сказати. Тому давайте його скуштуємо. До Миколинецького пива я ставлюсь дуже непогано в цілому. Раз через раз. Іноді це все ж таки дефектне пиво, а іноді це прям непогане, як Миколин 900, дуже непогане пиво. Ось якось так. Або Миколин Бланш, він мені просто подобається. Тут металевість є в ароматиці. Ой, це нагадує мені регіональне пиво. Прям я ось боюсь навіть опіля пити сьогодні безалкогольне. Тупо металевий аромат. Ось тупо металевий. Ось дійсно металевість і все. По терміну, я, до речі, не знаю, скільки йому тут залишилось. А, ну ще місяць, ще нормально, мабуть. Це знову солодко. Це менш карбонізовано, ніж була оболонь. Може мені їх між... Ось це, знаєте, це потрібно було сліпу дегустацію робити, щоб я оцінював, яке мені більше подобається. Мабуть, навіть якось так. Але, ну, сліпа дегустація безалкогольного пива, до чого ми ще дійдемо потім. Це менш карбонізовано, по смаку, мабуть, все ж таки менш солодко, ніж оболонь була. Чи нагадує це пиво? Ну, трошки нагадує, трошки сходство є. Тут, до речі, по складу вода, солод, хміль, без дріжджів, при тому, що там написано, що взяті якісь спеціальні дріжджі, а тут не написані дріжджі, не знаю. Ось це більше підійде як альтернатива звичайному пиву, але, знову ж таки, це мені не перемагає квас, як альтернатива чомусь збродженому напою. І так, дійсно, після смак він прям нагадує тобі той після смак, який в тебе від звичайного пива.
Тому тут вже в нас прогрес є. Є посмак, як у після звичайного пива. Але, може, з пляшки знову ж таки? Ну, так. Ладно, воно солодкувате, але все ж таки посмак дійсно пивний. Тому, а в нього оцінка Untappd нижча, так? А оцінка Untappd в нього 2,94. Ні, вища, ніж у Оболоні. Тому це в цілому окей, ладно. Це можна іноді взяти, якщо прям ну, дуже хочеться пива, а ти не можеш на цьому етапі пити пиво. Але, ну окей, йому буде трічка від мене. Хай буде. Таке, проходнякове, але все ж таки посмак дійсно у нас пивний. А далі? Що в нас далі? Далі в нас місцева дніпровська пивоварня, котра знаходиться недалеко від мене. І сьогодні, до речі, 11 листопада, коли я знімаю це відео, у Мови день народження. Сьогодні Мові виконується 6 років, і я не пішов в їх заклад пити новий український Golden Ale охмелений. І їсти смачну їжу, тому що я зараз смачну їжу не їм, і алкогольне пиво не п'ю. Тому я залишився вдома знімати огляд. Це у нас IPA, як вони заявляють. Тут ніде про це не написано, що це іпашка безалкогольна, що дуже-дуже цікаво, знову ж таки. Але це перше крафтове пиво, яке сьогодні у нас є з безалкогольних. У нас в Україні в цілому з безалкогольним крафтовим пивом проблемки, тому що я знаю, ну ось у нас на огляді сьогодні Варвар, Red Cat, Мова, ще знаю, у 2085 є, але, здається, він не розливається в пляшки. А я ось в голову і не йде. Ось якщо навіть брати великі крафтові пивоварні, навіть у них я не згадую, що є безалкогольне пиво, тому що, ну... Це складно виробляти, і я думаю, попиту від саме крафтових пивоварень, попиту у них такого нема прям, щоб на безалкогольне пиво, що люди такі, ось нам потрібне дороге безалкогольне пиво. Але це в нас ще нормальний недорогий сегмент, non-alcohol IPA, 37 гривень його ціна, і оцінка Untappd 3,61. 37 гривень, ще нормальна ціна за 0,33 крафтового пива і безалкогольного. 3,61 – це одна з найвищих сьогодні оцінок. У нас сьогодні всього, не так багато варіацій пива. У нас сьогодні отримують оцінки більше 3. Навіть буде вище 4. Ось це взагалі мене здивувало. Що по складу у нас? Вода, солод, ячмінний, хміль, дріжджі. Класичний склад. Півроку термін придатності у цього пива. О, тут у нас хміль. Тут у нас вперше грає хміль. Але. Одразу є але. Тут дійсно хмільовий аромат. Але тут, як на мене, хміль попрацював так, що трошки він нагадує аромат гуми. Це таке буває. І це я вже, ми якось казали з Мішою про це у відео. І також, я пам'ятаю, у пиво від Шо також така тема була, що охмелений сорт пива був. І там прям така гумова тема. Тут між гумою та цитрусами. Але хмільовий, нарешті, хмільовий аромат. І це дорожче, ніж... На 5 гривень дорожче, ніж безалкогольний Микулин. Слава Ісусу! Тут є гіркота. Тут є солодовий посмак. Тут є ось ця лінія, червона нитка така, котра тобі каже, що так, я безалкогольне пиво, тому що я знову ж таки трошки солодке. Але... За рахунок хмелю, слава Богу, тут є хміль. І хміль, він все ж таки надає нові фарби цьому пиву. Безалкогольному пиву. Фух, я думав, що все дуже складно. Ну, якщо не задумуватись, чесно, то можна подумати, що це дійсно звичайне алкогольне пиво, в котрому скритий алкоголь. Тут класно відіграє хміль, саме на ковтку. Саме на посмаку, в ароматиці трошки мені гумою віддає. Але це дійсно нагадує пиво. І, блін, ну чесно, контраст зараз буде. Я просто вирішив робити як огляд. По типу мас-маркет, регіоналочка, крафт. У нас 9 позицій, щоб по 3 вийшло. І тепер я думаю, блін, зараз мені, знаєте, буде львівське. Я думаю, воно буде дуже сильно схожим на Оболонь. Але, яка різниця? Це можна пити, це можна брати, якщо ви, наприклад, за кермом і на якійсь там вечірці, або, ну, я не знаю, вам запропонували там в барі посидіти. Це можна взяти, це нагадує. Це дійсно нагадує пиво. Трошки, знову ж таки, така солодковата терпкість, ось ця безалкогольна є. Ось так, це нагадує IPA.
Це нагадує пиво, і знову ж таки, якщо б мені в сліпу дегустацію IPA засунули саме це пиво, може воно б навіть не посіло останнє місце. Так, воно б, ну я б точно не зрозумів, що це безалкогольне пиво, тому фух. Що я йому поставлю? На емоціях, знову ж таки, так, може це буде на емоціях, але давайте я йому поставлю четвірочку. Четвірочка, як безалкогольне пиво, людині, котра вже 11 днів, да, хтось каже, це мало, хтось каже, а хтось зрозуміє, що це багато. Ось, четвірочка від мене, це можна брати за 37 гривень, чому б ні, класно, класно. Крокуємо далі, у нас вперше на каналі, вперше в мене в цілому в будь-якій соцмережі, в мене огляд на пиво від своєї лінії. Пиво від своєї лінії – це в нас пивоварня номер 1, пиво безалкогольне. Що ми про нього знаємо? 17,50 воно коштує, найдешевше на сьогодні пиво. Я думаю, в цілому найдешевше безалкогольне пиво України, як мені здається. 17,50 його ціна, 2,42 оцінка Untappd. Це в нас світлий лагер. Виробляється це пиво на заводі Оболонь. Ми його можемо порівняти також з Оболонею, якщо це буде потрібно. Вода, сод, ячмінний світлий, сироп глюкозно-фруктозний, хміль. Склад ідентичний тому, що було у Оболоні. Ой, тому дійсно цікаво їх порівняти. В плані того, наскільки в нас ціна в два рази у Оболоні більша. Дійсно, майже в два рази. Ну, майже в два рази. Я його пив, дійсно. Я ось чому я зараз не п'ю, я кожен рік собі влаштовую таку відпустку від алкоголю взагалі на місяць і відпустку від м'яса, від жирної, жареної їжі. Коротше, повністю відмовляюсь від цього, чисто на місяць. І колись, 2 роки тому я так робив, і я тоді познайомився з цим пивом, але 3 роки тому, що я тут розповідаю, може навіть трошки більше. І тоді саме ось це пиво я іноді брав, тому що я тоді в пиві взагалі не розумівся, я брав ось це безалкогольне, і що, і воно мені, ну, відносно подобалось, тому що тоді я такий, ну, типа, ну, мабуть, норм. Чому потрібно переплачувати? Нагадує пиво. Тому давайте швидше скуштуємо, мені аж цікаво. Але я думаю, це буде дуже схоже на Оболонь. Воно тоді, коли я його тоді купляв, воно коштувало, я пам'ятаю, по 9 гривень. По 8, по 9 гривень. Зараз задуматись про таку ціну пива, ну, неможливо. До речі, пахне ароматика пива. Прям ось, схоже на пиво. Не на солодову солодкість, а саме на пиво. Отак от. Трошки затхлі тряпочки і буквально пиво. О, ні. Це не схоже на Оболонь навіть. Воно знову ж таки солодке. Тут мені, знаєте, такий крахмал, я не знаю, борошно, щось таке у смаку. Ой. А ось тепер мені дійсно, знаєте, що цікаво? Мені цікаво, на кого орієнтований цей продукт. Окей, коли люди роблять дешеве алкогольне пиво, я розумію, що це для того, щоб люди, котрі, ну, які бажають просто накидати, щоб вони купляли дешеве пиво. Ось дешеве алкогольне, щоб вони могли випити більше, тому що в них там, умовно, немає грошей. І вони купляють найдешевше, але воно алкогольне, вони ними накидуються. Ось, ну, я думаю, так. А ось саме дешеве безалкогольне, на кого воно орієнтується? Ось мені цікаво, хто саме покупець цього товару. А цей товар постійно виробляється, ось я ж кажу, 3 роки так точно, а може навіть більше. І це дійсно цікаво, тому що, ну, це не смачно, це нагадує пиво ледь-ледь, це, я скажу, на рівні з Оболонью, але гірше, тому що тут ще ось цей якийсь присмак борошна. Це проходняково, це незрозуміло, це, ну, я не знаю, я ж кажу, коли 4 роки, чи 3 роки десь тому я його брав, там пару днів на тиждень я його точно брав, і тоді в мене не виникало питань, тоді його дійсно пив як пиво, навіть трошки хмільова якась тема є на посмаку, але це не смачно, це я не раджу брати, ось дійсно, мову я раджу брати, а ось це, ну, це не нагадує пиво. Воно відносно нагадує, але для мене це відсотків 30 того, що я хочу отримати від смаку пива.
Ось якщо б тут було хоча б більше 50% того, що має класичний пивний смак, то я був би радий. А так, на жаль, ні. Ну, тут 2,5. Я не буду дуже низькі оцінки ставити, тому що я не знаю, яким саме воно може бути. Лінія за 17 гривень. Ну, я скажу так, за 17 гривень це не набагато гірше, ніж за 29 оболонь. Ось так. І ніж за 32 цей Микулин. Ось дійсно. Тому, якщо є варіант того, що ви хочете зекономити і скуштувати якийсь напій, котрий хоч трошки буде нагадувати саме пиво, то можна і це взяти. Але, ну, в цілому, проходничок. Опілля Zero Export з червоною пробочкою. Опілля Zero Export, це я навіть не знаю, чи ось цей експорт, чи дійсно він йде у Європу, чи це просто у нас є друга лінійка, котра у нас продається. Так, вода, солодячміний світлий, солодячміний карамельний, хміль, дріжджі, пивні. Так, чудово освіжає і прекрасно, і є прекрасною альтернативою класичному пиву. Особливу любов воно викличе у тих, хто відчуває глибоку відданість справжньому, як завжди, справжньому, опіля по-іншому, тільки справжня. Ай, смаку хмільного напою, але не дасть перевагу улюбленому пиву, що не містить алкоголю. Ага, все, зрозумів. Ну, коротше, як завжди. Тут просто популізм йде, як і майже завжди в описі будь-якого пива. Тут не чисто до опіля, а в цілому. Всі завжди пишуть, які вони класні. Да, 31 гривня воно коштує, 2,71 оцінка Untappd. Блін, тут якась ароматика така, знаєте, вона щось мені нагадує, але що саме, я не можу згадати. Ну, не найприємніше. Це не через те, що я там особисто не полюбляю продукцію опілля, ні, просто ось також неприємно. А колір прям дуже гарний пивний. І пінка така. Це не нагадує, знову ж таки, пиво. А це нічим не краще, ніж минула своя лінія. Є ось знову ж трошки ось це борошно-крахмал. Я не знаю, що саме. Це не прям смачно. Це знову солодко. Тут є все ж таки хмільова якась гірчинка на посмаку. Так, вона все ж таки існує. Але вона, до речі, така протяглива. Вона тривала ця гірчинка. Це погано, Ну, що я можу сказати? Ось зараз, знаєте, про перші я там щось дійсно довго розповідав. Чим далі, тим це не так цікаво, тому що ось дійсно що-що, а у нас все безалкогольне пиво один на одного дуже схоже, якщо ми беремо мас-маркет або регіональне пиво. Це не смачно, це неприємно, це не потрібно брати. Там 31-32 гривні його ціна вразливається, я не знаю, може воно там умовно десь в Тернополі, може воно коштує там 25 гривень, але все одно не потрібно, візьміть, краще випити квас. В мене сьогодні буде ось така альтернатива будь-якому безалкогольному пиву, це буде квас. Я поки що не розумію сенсу, для чого робити безалкогольне пиво. Ось дійсно я не розумію, для чого. Якщо воно не схоже на нормальне пиво, навіщо його виробляти? Хтось настільки сильно полюбляє пиво, що він готовий, коли йому там умовно не можна пити, готовий купляти саме безалкогольне? Я не знаю, як це працює, але поки що мене не переконує саме безалкогольне пиво. Тут знову ж таки 2,5 бали. Я не бачу в цьому сенсу. І що, йдемо далі? Далі у нас буде крафтовий варіант за неймовірні гроші. А поки що я, ну так, бачите, тільки одне пиво мене не розчарувало, тільки через те, що в ньому є багато хмелю. Ось так. Що далі? Далі у нас найдорожче на сьогодні пиво. І, ну, це дійсно великі гроші за безалкогольний напій. Дійсно великі. 78 гривень. Пивоварня Варвар. Пивоварня Варвар, 78 гривень. Пиво називається Zero Stress. І класний дизайн, безумовно, він себе продає. Це дуже класно. Як завжди, у Варвара, безумовно, крутізні дизайни. Що про це пиво вони самі кажуть? Ось ми допрацювали рецептуру нашого Zero Stress. Наші чаклуни не спали ночами, але тепер ми без зайвої скромності можемо представити вам цей ель в гарненькій баночці.
В ньому лишились смак і аромат, задоволення і радість, мінус алкоголь, адже бувають моменти, коли саме цей елемент пива не дуже доречний. Ми об'єднали хмелі, мозаїк, цитра та лактозу для більш повного тіла. PLL, оцінка Untappd, безумовно, висока, 3,92, ціна, як я вже сказав, 78 гривень. По складу вода, ячмінний солод, лактоза, хміль, дріжджі. Я сподіваюсь, за такі гроші, сподіваюсь, це нам покаже смак пива. Ой, ну давайте скуштуємо, я ж кажу, за такі гроші я взагалі ніколи не готовий купляти безалкогольне пиво. Але на імпортному випуску там будуть ще дорожчі позиції. Оп-оп-оп, привіт. Ну, поводить себе як пиво. Так, ну, колір пивний, нефільтрований. Блін. Ось тут хміль грає ще більш класно, ніж у мови. Тут немає цієї трошки гумовості. Тут прям тропіки б'ють. Блін, це дійсно нагадує PLL. О. І ви зараз тільки не кажіть, що, чувак, ти знову ж таки п'єш різне пиво, і як завжди ти перевагу віддаєш крафту. Ні, якщо було смачне в нас і цікаво охмелене мас-маркетове пиво, то я так і сказав би. Тут немає, типа, крафт краще завжди. Ні, не завжди. Сліпа дегустація бланшів це показала нам. Але це дійсно хмілем, прям хмелем віддає дуже класно, тропічно-цитрусово. Не знаю. Ось зараз такі незрозумілі думки. Це дуже сильно карбонізовано. Ось дуже сильно карбонізовано, дуже такі маленькі пузирики. А ось я не знаю, усмаковано майже ніяке. Воно за рахунок того, що ось ця карбонізація дуже сильна, воно нагадує просто, коли ти перший раз відкриваєш ось пляшку сильно газованої мінеральної води і п'єш. Ось плюс-мінус те ж саме. Так само працює карбонізація, ароматика неймовірно класна. У смаку трошки є ось ця початкова хмільова нотка, а далі нічого. Це також не нагадує пиво, чесно. Якщо ароматика прям дуже крутізна, вона прям... Це як хоп-вотер, знаєте, зараз починається цей тренд, і мені здається, що так воно плюс-мінус і буде виглядати, що ось саме охмелена вода. Тут смаку пива взагалі я не відчуваю. Блін, це смачно, ароматично, прям дуже сильно нагадує пиво, але я сподівався, блін. Ну, воно смаку трошки хміль і все, вода водою. Оцінка висока, безумовно, ще раз, скільки в нас там? Оцінка 3,92. Це менше нагадує класичне пиво, а це дуже прикольно на ароматику. Це цікаво, але як просто хоп-вотер, ось чесно. Та ні, ну на смаку воно просто пусте-пустим. Тому, я не знаю, баночка себе продає. Я давайте так, за рахунок ароматики я йому точно поставлю 3,25. Але, знову ж таки, це не те пиво безалкогольне, яке я би порадив вам купити. Якщо ви просто хочете цікавої водички попити, то може так, може це воно. Якщо що, ніхто з варварів не ображайтесь. Це, до речі, ось баночку вони мені самі надіслали, коли я в них замовляв пиво. Вони додатково мені, як я розумію, на огляди надали. За що дуже дякую, варвар. Але це чисто ароматично виграє. А ось стосовно смакових властивостей, знову я таки ж... Знову я розчарований. Блін, а такі анонси були. Я так очікував після цього аромату, що зараз буде якийсь рознос, буде дуже сильно смачно. А, на жаль. Ну, я більше це не візьму ніколи. Так, я ж кажу, ні. Тут мені не вистачає смаку абсолютно. Аромат суперовський, 3,25 ставлю, але я це не візьму. Тому що, ну, це просто охмелена вода. Далі ми маємо львівське 17-15 безалкогольне. Тут ціна 28,90, світлий лагер безалкогольний, оцінка Untappd 2,65. Так, що по складу? Вода, солод, ячмінний світлий, ячмін, солодовий екстракт, хміль. Це в нас продовження Балтики безалкогольної, тому в мене завжди тут до Карлсберга є питання, що ви думаєте, що люди не зрозуміють, коли ви просто змінюєте дизайни, ось настільки палівно змінюєте дизайни і...
продовжуєте випускати «Балтіку», але під брендом львівського 1715 безалкогольне. Те ж саме, там ось ці всі там грейпфрутові і так далі. Вони всі це калька на «Балтіку». Шо, можна було б трошки хоча б дизайн змінити, але працюємо по шаблону, як я розумію. Ой, таке собі. Про ціну я сказав, про оцінку «Антап» я сказав чи ні. 28,90, 2,65 оцінка, здається, сказав. Ого, стрільнуло. Думаю, це буде один в один оболонь. Ось знаєте, я завжди кажу, що пиво зі смаком пива, і я б зараз дуже-дуже був би радий його тут відчути і побачити. Трошки знову полові тряпки ось ці затхлі. Ні, ароматка неприємна. Прям така затхла-затхла. Я, чесно, ось ароматика неприємна, і це не хочеться пити. Така прям. Ой, фу. Ой. Мені здається, навіть опілля було краще. І не тільки опілля. Може, навіть своя лінія краще. Це дуже несмачно. Ой, ну знову, це так погано і несмачно. Ну, я розумію, що, ну, якщо у всіх не виходить, значить це дійсно дуже складно повторити це. Ось прям повторити це. Зробити пивний смак. Чого тоді намагатись? Зробіть класний лимонад, я не знаю. Зробіть класний квас. Ну, тому що, ось, знову ж таки, я не розумію природу вибору, коли людина саме ось ціленаправлено вона бере і купляє саме безалкогольне пиво. Ось цього я трошки не розумію. Є багато варіацій. Чи настільки ви не можете без пива, але ви ж не отримуєте саме смак пива, щоб прям шукати смак пива в безалкогольному пиві. Ви ж це не отримуєте. І це якийсь самообман йде, тому що це не той смак. Він взагалі не схожий. Навіть на те ж саме звичайне 1715. Там, ну, просто це інший смак. Там від того пива нічого немає. 2,25, мені здається. Ось зараз, ну це, знаєте, вже такий сніжний ком летить, тому що мені майже все пиво не зайшло, окрім одного. Ну, півтора, окей, півтора пива мені зайшли. Це Микулин. І мова. Але що я маю тут? Я маю тут просто несмачне, мені хочеться все нижче і нижче оцінки ставити. 2,25. Хай буде так, я не хочу зараз навіть порівнювати з цим самим опіллям, оболонью і так далі, тому що все одно я це знову ж таки не візьму і вам не раджу. Тому що ось кожне з цих безалкогольних варіацій пива я поки що не можу порадити, окрім мови. Окрім мови, тому що мова, вона дає хоча б гіркоту на посмак, і хміль ось цей грає. Це дуже приємно. Ось це все поки дуже погано. Так, оболонь не фільтроване. Це в нас відбір, це в нас не фільтрований, це в нас безалкогольний бланш. Що про нього пишуть, по-перше? Про нього пишуть, що безалкогольне нефільтроване пиво збагачене вітамінами та мінералами. Так, 32,40 його ціна в АТБ, оцінка Антап 2,71. Ой, містить вітаміни та макроелементи. Хорошо, що по складу? У нас тут сірим по блакитному писати ось погана ідея. Вода, солод, ячмінний світлий, сироп глюкозно-фруктозний, ароматизатор прянощі, хміль. А солод пшеничний. Тут немає пшеничного солоду, тому це в нас, скоріше за все, це навіть на лагерних дріжджах зроблено, і це в нас все ж таки не відбір. Я то думав, що це відбір, але тут немає пшеничного солоду. Все, це в нас виходить якийсь просто лагер з прянощами. Ось якось так. Але хоча б ось це пиво, я розумію, для чого воно розробилось. Вони роблять по типу конкуренцію одразу перші приватні броварні, тому що у першої приватної є ось безалкогольне нефільтроване. Я думаю, це прям 100% конкурент. Це, хоч я розумію, для чого це робиться. І все ж таки в нас люди дуже сильно полюбляють бланші, а якщо немає альтернативи безалкогольний, то ось вона і з'явилась. Ні, воно не прям таке мутненьке, як я думав, чи... А, ну хоча так. По кольору нагадує мені Кроненбург бланш. Якщо я не помиляюсь, він саме так по кольору виглядає. Ну, гарно виглядає. О, знаєте, що це мені нагадує? Ось тут. Це мені прям дійсно нагадує ось перша приватна броварня, нефільтроване. Саме алкогольне.
Воно має точно таку саму ароматику. Точно таку ж саму. Це дійсно мені нагадує першу приватну, нефільтровану. І наразі зараз це дійсно плюс. Зараз це неймовірний плюс в карму до оболоні. До речі, знаєте, що я вам скажу? При всій моїй нелюбові до всіх цих солодких варіацій пива, при всій моїй нелюбові до ось цих лимонадних бланшів, це, блін, нагадує. Це дійсно нагадує бланш. Саме від першої приватної, або чайка чорноморська бланш, нефільтрована, якщо я не помиляюсь. Ось це все нагадує. Може, трошки нагадує Умань пиво, цей Вайсбург бланш. Може, це все мені нагадує. І тому що я розумію, що коли ти намішуєш додатково ще якісь приколи, по типу ароматизатор прянощі, чи як воно там називалось. Да. Тоді ти перебиваєш, ти забиваєш цим смак, і це легше зробити на цьому безалкогольне пиво. Тому що коли ти не можеш в звичайному львівському 17-15 забити ось цю солодкавість безалкогольну, ось цей цукор в солоді, ти не можеш, тому що дріжджі його не з'їли. А тут ти можеш, ти забиваєш ось всі ці косяки, всі ці бока, ти забиваєш саме ароматизатором прянощі. Я ж кажу, при всій нелюбові до ось цього лимонадного бланшу, тут я поставлю все ж таки, навіть тут пшеничного солоду немає, але все ж таки я поставлю йому 3,25, тому що це мені дійсно нагадало, що є ось таке пиво, дуже схоже на дійсно алкогольне пиво. Отак от, не очікую, я думав, що це буде таке собі. А виходить, що це одне з найкращих сьогодні, але я пояснив, чому саме. Не через те, що це неймовірно круте безалкогольне пиво, ні. Просто за рахунок ось цих прянощів ти відволікаєшся. Ось я скажу так, тому оболонь молодці тут прям відпрацювали. І останнє пиво з найвищою на сьогодні оцінкою. Тут прям дійсно я був здивований. Це у нас пивоварня Red Cat, місто Харків. Пиво називається Greenwich. І про нього що я можу сказати? Це редизайн сорту, який називався ЗОЖ, безалкогольне пиво від Red Cat. Що це таке? Це краще безалкогольне пиво 21-го року за версією дегустаційного конкурсу East European Beer Award. Насичений смак без жодних обмежень для справжніх любителів пива. Сорт має солодовий аромат з яскравими відтінками квітів, цитрусу та хмелю. Чисто крафт і нічого зайвого. Спробуйте, щоб змінити уявлення про безалкогольне пиво в Україні. Ось зараз, знаєте, я його і наостанок залишив, коли я побачив цей опис. Я такий, ось може ти мені хоч зміниш моє ставлення і моє враження від безалкогольного пива в Україні. Тому що, як бачите, все дуже і дуже погано. Але, я думаю, імпортне пиво також не набагато краще. Що тут у нас є? 51 гривня його ціна на сайті Red Cat. Я замовляв, я спеціально замовив, щоб мене... Тому що, його можна знайти, я думаю, в крафтових магазинчиках вашого міста. Я думаю, часто представлені якісь безалкогольні крафтові сорти там. Але я замовляв трошки інше пиво на період, коли я все ж таки буду пити і буду знімати огляди. І ось його замовив додатково. 4,08 оцінка Untappd. 4,08. Це неймовірно високо. Ось чесно, я прям здивований. 4,08, вау. Ой, боже, хоч ти мене, я не знаю, врятуй. Тут все ж таки менш виразний хмільовий аромат. Він менш інтенсивний, ніж був у Мови. Менш інтенсивний, ніж був у Варвара. Але це, як ми по Варвару зрозуміли, це ще не про що не каже. Це взагалі інакше пиво. Тут іде дуже сильна хлібна нотка на післясмак. Тут немає цієї солодкавості. Тут є трошки водянистість. Я його до кінця ще не зрозумів. Давайте зараз по складу, мені цікаво. Вода питна, солод, хмелепродукти, дріжджі пивні. Все. Це доволі нестандартно. Ось цей післясмак, він дійсно нагадує пиво. Тут є така ж сама яма, такий самий прикол, як у Варвара. Ось прям дуже сильна яма у смаку. Я не скажу, що це мені прям вау на 4,08, як в нього оцінка. Ні, це точно ні, тому що воно все ж таки для мене водянисто. Все ж таки, знову ж таки, воно мені не нагадує той самий пивний смак. Повноцінно. Трошки гірчинка.
Ну, дійсно, коли ти його просто п'єш, так, ти можеш згадати, що це пиво. І це, знову ж, така сама ситуація, якщо мені дати сліпу дегустацію алкогольних PLL-ів і його поставити як якийсь варіант, воно б точно не виграло, але я б точно не зрозумів, що тут немає алкоголю. Це 100%, тому це може конкурувати з алкогольним пивом. Легенький, хмільовий, квіткові нотки є, післясмак хлібний також є. Це дуже непогано, за 51 гривню це набагато краще, ніж у того ж самого Варвара. Це, безумовно, набагато краще, ніж все, що у нас сьогодні було, світлі лагери в банках і в пляшках. Це на сьогодні це займає у мене ось серед цих 9 позицій друге місце. Йому я ставлю 3,75. Я не знаю, як саме цю варіативність ставити, але ось як безалкогольне пиво, так, воно має все ж таки в собі ті самі пивні нотки. Не класичного пива зі смаком пива, але все ж таки такого охмеленого, приємного. Ні, ну да, окей. Зараз це дійсно нагадує пиво. Це, окей, з мовою першу сходинку вони ділять, тому що більш інтенсивна стала гірчинка, більш розкритий став смак, тому все ж таки, да, все ж таки четвірочка йому буде також. Це нагадує пиво. І якщо б, я не знав, мені дали випити, просто навіть хтось дав би, просто в келиху приніс, я б пив це пиво і думав, що тут десь там 5% алкоголю може і скривається десь. Трошки яма водяний стає, але в цілому з усього, що сьогодні було, це і мова, це безумовно переможці. Які є на сьогодні підсумки? Підсумки в нас такі, що, ну, дійсно, безалкогольне пиво, яке продається в мас-маркету, воно вас не вразить взагалі, воно не схоже на пиво, яке ви хочете отримати. Воно не схоже на класичне, звичайний, класичний світлий лагер зі смаком пива. От, усюди присутня незрозуміла солодкавість, усюди є якась незрозуміла терпкість, багато зайвого, тому я просто не раджу навіть його брати. Ось чесно, просто навіть не раджу його брати. Якщо ми будемо зараз говорити про та той самий, ну, Микулин ще окей, він мені трошки більше сподобався. А ось Опілля, Оболонь, Львівське, своя лінія, що там ще в нас було, це все відходить на другий план. Сенсу брати немає, це просто солодова, солодкава водичка, котра ще має десь нотки борошна якогось. Мені це все безумовно не сподобалось, на жаль. З плюсів, окей, плюс-мінус, можу сказати, що норм – це безалкогольне від Микулина. Варвар мені не зрозумілий при своєму неймовірно приємному ароматі, прям котрий дає тобі, ну, дійсно, хміль. Ось хміль, який він є зазвичай у пиві, ти дуже сильно дивуєшся. І потім на ковтку, на смаку це йде просто вода. Ось дійсно, вода водою. Це дуже, ну, за свої гроші, ні-ні-ні, в жодному разі. Я розумію, чому вона так коштує, але, ну, не раджу. Що далі? Далі в нас Оболонь, котра, ну, яка віддала нам що? Яка віддала нам просто першу приватну броварню нефільтровану. Один в один рецепт десь взяли, знаєте, дуже схоже. І за рахунок ось цих прянощів перебивається в нас повністю смак. І ось ця солодкавість уходить далі. Це просто лимонадний бланшик такий. І далі в нас два переможці сьогоднішні. Але це тільки для тих людей, хто саме полюбляє трошки гіркувате пиво. Що мова, що Red Cat трохи менший, Red Cat більше нагадує вам PLL звичайний, а мова прям так, це така іпашна тема, тому що там ароматика хмільова, хоча трошки гумова для мене, і також сам смак, посмак і гіркоти, це все дуже приємно, це все дуже непогано, 37 гривень мова, 51 гривня Red Cat, я думаю, це можна брати. Але я це брати повторно не буду, чесно ось кажу, не буду брати повторно, тому що я ж кажу, я не бачу сенсу в безалкогольному пиві. Ось дійсно не бачу, тому що воно не повторює алкогольне пиво. Воно, ну окей, мова і Red Cat відсотків там на 60 нагадують тобі то пиво, яке ти очікуєш. Але все ж таки, коли ти купляєш безалкогольне пиво, ти очікуєш саме знайти смак алкогольного. Смак класичного пива. А вони відрізняються, тому я ось сенсу саме в цьому не бачу. Тому напишіть, будь ласка, ваші думки стосовно безалкогольного пива, наскільки вони сходяться з моїми, наскільки вони розходяться з моїми, будь ласка, з аргументами, коли ви саме це купляєте, або чому ви купляєте безалкогольне пиво, якщо можна, якщо є дуже багато безалкогольних
цікавих смачних напоїв. Ось, по безалкогольному пиву, ну таке, ще буде у нас імпортний, імпортний випуск, ось саме імпорт, безалкогольний імпорт, там у нас будуть німці, в нас будуть шотландці брюдох, якихось литовців візьму, що ще, Хугарден візьму, ну коротше, я думаю, що там також не буде чогось вау-супер-клас, але, ну, хоч зрозуміємо, може, хоч у Європі вміють варити і безалкогольне пиво, але, думаю, плюс-мінус воно завжди буде відрізнятись від нормального пива, і тому, ну, таке, коротше, таке. Як завжди, дякую всім за перегляд, дякую, що приділили увагу навіть неалкогольному випуску. Ставте лайки, підписуйтесь, не підписуйтесь, поширюйте відео, якщо вам це цікаво, якщо воно вам сподобалось, і в цілому, що, гарного дня, гарного вечора, куштуйте смачне пиво, алкогольне. Але це не пропаганда, краще куштуйте квас. Ось квас – тема.